Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна продовжує популярну виставку «Вічний Єгипет» до 10 травня, щодня, окрім понеділка, з 10 до 18 години. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр пропонує подивитись комедійну історію про чоловіків та жінок, кохання, розставання та шлюб, свадібний марш 22 квітня в 18:30. Концерт-хол «Юність» запрошує на концерт популярної співачки, фіналістки Євробачення Злати Огнєвіч з новою програмою «Запали вогонь» 22 квітня о 19 рівно. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує на дитячий спектакль «Попелюшка» 23 квітня об 11 рівно. Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує дорослих на прем'єру вистави «Фігаро» 23 квітня у суботу о 17 рівно. У концерт-холі «Юність» довгоочікуваний концерт «Міжнародний день джазу». Вас розважатимуть молоді музиканти з усіх куточків України 23 та 24 квітня о 19 рівно. Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує на моновиставу для найменших «Гусі-лебеді» 24 квітня у неділю в 12:30. Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна пропонує шанувальникам незвичного прийти на виставку «Таємне мистецтво тропічної Африки». Виставка триває з 16 квітня щодня, окрім понеділка, з 10 до 18 години. Комедія для дорослих «Шесть блюд із одної куриці» запрошує Миколаївський академічний художній російський драматичний театр 24 квітня о 17 рівно.